Байден і Путін розпочали перемовини в онлайн-форматі. Очікується, що ключовою темою обговорення президентів США та Росії буде Україна. Перед відеоконференцією з Москвою Джо Байден обговорив скупчення російських військ біля кордону з Україною з лідерами Італії, Німеччини, Франції та Великої Британії. Також президент України Володимир Зеленський мав телефонну розмову з державним секретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном. Вони узгодили позиції з ключових питань, а глава держави наголосив на безальтернативності процесу мирного врегулювання. Володимир Зеленський також подякував за потужну підтримку з боку Сполучених Штатів. Крім того, домовлено провести телефонну розмову Володимира Зеленського та Джозефа Байдена після переговорів між президентами Сполучених Штатів та Росії. Після того, як відбудеться розмова Байдена з Путіним, ми теж дізнаємося про те, про що там йшлося. Тобто далі будуть контакти на високому і найвищому рівнях. У нас в цьому плані зі Сполученими Штатами за цей рік налагодився дуже відвертий, динамічний і довірливий діалог. План був такий, що перед дзвінком буде дзвінок Блінкена, а після дзвінка вже відбудеться розмова президентів. Російські окупанти уперше за 2 дні застосували артилерію. В українському війську втрат немає. У штабі Об'єднаних сил нарахували 5 ворожих обстрілів. По оборонцях Попасної та Шумів окупанти били 82-мм мінометами, а неподалік Майорська, Катеринівки та Пісків, що на околиці окупованого Донецька, ворог провокував з гранатометів, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Впродовж поточної доби порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. В Збройних силах Росії, зокрема і в окупаційних угрупуваннях, тривають заходи бойової готовності. За повідомленням української розвідки, ворог відпрацьовує швидке переведення до вищого ступеня бойової готовності. Водночас проводять ротацію передових підрозділів на окупованих українських землях і посилено тренують артилерійські удари. Окупанти отримали підживлення новою та відремонтованою технікою. Окупанти приховано завозили залізничним і автомобільним транспортом з території Російської Федерації до з'єднань і частин 1 та 2 армійських корпусів бойову техніку, озброєння і боєприпаси, засоби радіоелектронної боротьби, безпілотні літальні апарати та інше майно військового призначення. До підрозділів противника доставлено понад 3000 тонн пального, запаси мастил і технічних рідин для експлуатації техніки і озброєння у зимових умовах. Повернено чергову партію бойових машин, відновлених та модернізованих на російських ремонтних підприємствах. Ще 8655 нових пацієнтів з ковідом виявили на материковій частині України. Водночас майже 23 тисячі українців одужали, а 467 людей хворобу подолати не змогли. Третина регіонів України вже вийшла з червоної зони карантину. Серед них Донеччина, Дніпропетровщина, Івано-Франківщина, Луганщина, Львівщина, Одещина, Рівненщина, Херсонщина та Київ. Проте це аж ніяк не означає, що в цих регіонах суттєво послабляться карантинні обмеження. Навпаки, вчора вступили в дію нові правила, згідно з якими відвідувати громадські заклади у жовтому рівні епіднебезпеки зможуть лише ті, хто отримав щонайменше 1 дозу щеплення проти COVID-19. І не просто отримав дозу щеплення, але й має на руках відповідний підтверджуючий документ. Майже 12 мільйонів українців уже завершили повний курс щеплення, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Там нагадали, що жовтий сертифікат з понеділка буде чинним лише упродовж 30 днів замість 120. Це має спонукати людей вчасно отримати другу дозу. Тоді людина зможе завантажити зелений ковід-сертифікат, який буде чинним упродовж року. На сьогодні в Україні вже згенеровано більше 11 мільйонів ковід-сертифікатів по вакцинації, 330 тисяч по одужанню, а також понад 2200 по ПЛР-тестах у режимі бета-тестування. В МОЗі наголошують, що вакцинація – це єдиний ефективний спосіб захистити себе від коронавірусу. В Україні за попередні 3 місяці 94% госпіталізованих людей з COVID-19 не вакциновані.
96,5% померлих від ускладнень коронавірусної хвороби не вакциновані. Перехворілим на коронавірусну хворобу вакцинуватися можна. Якщо ви захворіли на коронавірусну хворобу і після хвороби пройшло 28 днів, вакцинуйтеся. Якщо ви отримали першу дозу від коронавірусної хвороби і захворіли на ковід, зачекайте 28 днів та отримайте свою другу дозу. Окупаційна влада Криму звітує про зниження захворюваності ковідом. Утім, навіть за їх сумнівними підрахунками, напередодні виявлено ще 550 нових випадків. 30 кримчан померли від ускладнень. 85 класів кримських шкіл переведено на дистанційне навчання через COVID-19. Поклонську дозволено затримати у справі про державну зраду. Так вирішив Київський апеляційний суд. За даними суду, колишня окупаційна прокурорка Криму підозрюється у діях, спрямованих на повалення конституційного ладу, посяганні на територіальну цілісність України, створенні злочинної організації та, звісно, державній зраді. Саму ж Наталю Поклонську рішенням Владіміра Путіна відправили на заслання в якості посла Росії в африканській острівній державі Кабо-Верде. Постановлено нову ухвалу, якою задоволено клопотання прокурора Офісу Генерального прокурора про надання дозволу на затримання підозрюваної громадянки П з метою її приводу для участі в розгляді клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Як відомо, Наталія Поклонська після окупації Криму перейшла на бік загарбника. В Україні проти неї порушено низку кримінальних справ, зокрема і за державну зраду і причетність до незаконної заборони меджлісу кримсько-татарського народу. Вона розшукується МВС України. Экстремистской деятельности. Под экстремистской деятельностью понимается насильственное изменение. Військова форма, печатки та вибухівка. У Міністерстві реінтеграції тимчасово окупованих територій назвали перелік товарів, які заборонено перевозити з окупованого Криму на материкову частину України. Також оголосили обмеження по вартості, вазі та кількості. Зокрема, визначено, що до переліку особистих речей, дозволених до переміщення через адміністративну межу, відносяться товари, що мають ознаки вжитку, а також інші товари, які переміщуються як особисті речі у багажі. Під забороною будь-яка зброя, товари військового призначення, наркотики, мисливські товари, небезпечні випромінювальні пристрої, промислове устаткування, будматеріали, запчастини для вантажівок, військова форма, а також печатки, штампи та бланки суворої звітності. Сумарна фактура не має перевищувати 10 тисяч гривень та важити не більше 75 кілограмів на одну людину. Водночас з материкової частини України до окупованого Криму обмежень на перевезення не встановлювали. Також наказом унормовано порядок перевезення готівкових коштів фізичними особами через адміністративну межу. Так, фізична особа може переміщувати через адміністративну межу готівкові кошти у сумі, що не перевищує 100 тисяч гривень або еквівалентній сумі, в тому числі в іноземній валюті, за крос-курсом, визначеним Національним банком України на день перетинання адміністративної межі. Якщо ж сума перевищуватиме 100 тисяч гривень, особа муситиме надати підтверджувальний документ про походження коштів. Недобудовану Кримську АЕС зрівняють з землею. Окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов заявляє, що за знесення взялися такі собі інвестори. У Щолкіному, що в Ленінському районі півострова, працює будівельна техніка. Помалу демонтують будівлю реакторного відділення недобудованої АЕС. Хто ці так звані інвестори, наразі невідомо. Також таємниця, що з'явиться на місці закинутої будівлі. Окупаційні урядовці планують закінчити знесення усіх об'єктів на території упродовж року до 31 грудня 2022-го. Зведення Кримської АЕС почалося у 1975 році, і на момент зупинки будівництва рівень її готовності склав 85%. 1986 року сталася аварія на Чорнобильській АЕС. Після цього екологи та жителі півострова розпочали кампанію протесту проти будівництва потенційно небезпечного об'єкту. Невдовзі радянський уряд призупинив будівництво, а 1989 року було ухвалено остаточне рішення відмовитися від запуску станції.
Служба безпеки України заарештувала 13 російських літаків, які здійснювали польоти до тимчасово окупованого Криму. Це пасажирські літаки, які належать російській авіакомпанії «Смарт Авіа». В СБУ пояснили, що арешт дасть можливість обмежити польоти літаків цих авіаперевізників, у тому числі до європейських країн. Ці літаки порушили порядок в'їзду та виїзду на тимчасово окуповану територію України – АЕР Крим. Таким чином, вони діяли всупереч правилам іноземних перельотів та незаконно переправляли осіб через державний кордон України. За цими даними, арешт накладено в рамках кримінального провадження, відкритого за 4 статтями Кримінального кодексу України – держзрада, незаконне переправлення осіб через державний кордон України, порушення порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію України, порушення правил міжнародних польотів. Загалом українські суди заочно заарештували 249 літаків російських авіакомпаній за польоти до закритого Києвом аеропорту Сімферополь в окупованому Криму. Наразі відомо, що 37 російських авіакомпаній здійснюють незаконні перевезення до тимчасово окупованого Криму. Гонконгський активіст Натан Лоу закликав мешканців свого автономного регіону бойкотувати парламентські вибори. Вони заплановані на 19 грудня. На його думку, так можна висловити незгоду із новими виборчими правилами на острові. По суті, у Гонконгу ніхто не вірить у вибори. Люди відчувають, що це просто показ, що це шоу. Ніхто серйозно не ставиться до результатів. У березні компартія, що править у Китаї, внесла зміни до виборчого права колишньої британської колонії. Вона скоротила кількість законодавців, яких обирають безпосередньо, та збільшила кількість тих, кого затверджують у Пекіні. Ми не повинні забезпечувати легітимність цим виборам, не повинні тішити себе ілюзією, що ми маємо вибори. Це просто вибір Пекіна. Втім, за словами Лоу, не все так погано, оскільки в очах людей навіть на материковому Китаї компартія усе більше втрачає вплив. Думаю, нам не варто недооцінювати рішучість людей, а також переоцінювати життєздатність такої величезної тоталітарної системи. У Китаї проявляються багато проблем. Суспільство, що старіє, ізоляція на міжнародному рівні, застаріла промисловість. Це може підірвати економічну стабільність компартії. Саме цим вона виправдовує своє правління. Сам Натан Лоу був змушений тікати з Гонконгу у 2020 році. Тоді там ухвалили закон про нацбезпеку, який дозволяє заарештовувати буквально будь-кого за розмитими звинуваченнями у тероризмі, сепаратизмі чи зв'язках з іноземними силами. Наразі він проживає у Великій Британії, де йому надали політичний притулок. США оголосили дипломатичний бойкот майбутніх Олімпійських ігор у Пекіні. Адміністрація Байдена не посилатиме дипломатичних чи офіційних представників на зимові Олімпіаду і Паралімпіаду 2022 року в Пекіні, враховуючи геноцид у КНР, що триває, і злочини проти людяності в Сіньцзяні, а також інші порушення прав людини. Американський уряд обіцяє повну підтримку олімпійській команді спортсменів від Сполучених Штатів. Ми на 100% підтримуватимемо їх з дому, але не будемо трубити з нагоди ігор у додаткові фанфари. Китай уже назвав це рішення провокацією і пообіцяв заходи у відповідь, які конкретно наразі невідомо. Відрядження високопоставлених делегацій на Олімпійські ігри – це давня традиція США. Так, на відкритті ігор у Пекіні у 2008 році був присутній президент Джордж Буш, а на літній Олімпіаді в Токіо цього року американську команду вела перша леді Джил Байден. Зазначимо, що цього тижня американський президент прийме у Білому домі саміт із питань демократії. Це буде онлайн-зустріч лідерів та громадських активістів більш ніж зі 100 країн. На ньому збираються обговорити реформи та ініціативи у сфері прав людини.